А у Швеції розробили нову технологію зарядки невеликих гаджетів за допомогою сонячної енергії. Наразі компанія почала виготовляти навушники, які, ймовірно, взагалі не потрібно буде заряджати. Детальніше про технологію та які ще гаджети в розробці розкажемо в нашому сюжеті. Ця рідка смужка наповнена сонячними елементами. Скоро вона застигне і стане частиною навушників. Ця шведська технологічна компанія створює самозарядні гаджети. Для них підходить будь-яке джерело світла, як сонячне проміння, так і настільна лампа. Ми можемо надрукувати її потрібного розміру, щоб вона підійшла до будь-якого гаджета. Тобто кожен продукт може бути самозарядним. Джерело живлення під назвою PowerFoil поглинає світло і перетворює його на електричну енергію. А це означає, що, наприклад, власникам навушників, можливо, більше ніколи не доведеться їх заряджати. Вони знайшли чудове застосування. Гадаю, з пристроями, яким потрібно небагато енергії, працюватиме чудово. Утім, експерти зазначають, що щоб зарядити, скажімо, телефон, знадобиться дуже багато енергії і, відповідно, часу. І все ж компанія впевнена, що зможе здійснити революцію в галузі електроніки малого розміру. Усе працює від батарей. Усі розумні пристрої в розумних домах та будівлях. Від штор до всіх датчиків, зокрема, й пожежна сигналізація, домашня сигналізація. Це мільярди батарей на рік, які ми можемо замінити. Зараз компанія працює над 6 продуктами, серед яких 3 види навушників, комунікаційна гарнітура, собачий нашийник і велосипедний шолом.